Так, вітаю всіх на каналі Сам Собі Майстер. Продовження кузовних робіт. З підножкою ми закінчили, далі рухаємося в сторону гнилого заду автомобіля. Так, значить, бачимо, як я їздив. Стойка з дверкою. Тут відігнило все. Можливо, це відео не дуже цікаве буде, але я його зроблю так, як я роботу роблю. Значить, в мене в планах оцей, не знаю, косяк, який, я навіть не знаю, як його назвати, ребро жорсткості, підтримувач, який він має назву. Я його відріжу зовсім. Тому що я неодноразово зустрічався і думаю, багато хто з такою ситуацією, коли я везу, наприклад, габаритний вантаж, наприклад, матрас 2х180. І 180 впритик впирається від борта до борта. І я завжди переживав, щоб матрас не протерся об цю перемичку, об цей метал. Я щось тут підкладав картонки, вони сповзали. Щоб в майбутньому того не було, я думаю, я зможу підсилити іншими способами, а це побіжу. Значить, як я думаю зробити? Гниле аж звідси. Тут є ґрунт, трошки би і грибочки росли. Значить, я звідси знизу пускаю доцикутник 32х32. Далі пускаю звідси від задньої арки аж сюди до краю підножки теж кутник. Ну і знизу буде кутник, який тримає направляючу мою для дверей. Це все з'єднається, тут зашиється металом, тут латка, там латка. Тут цей кутник обвариться до дверки, тут цей кутник обвариться до дверки. Він зв'яжеться між собою і, як на мою думку, воно буде замість цієї перекладини цілком ймовірно достатньо. Так, ну ось, починалося з гнилої стойки, а закінчилося ось таким отвором, який в результаті розколопався. Погано видно, тому що вийшло сонечко, але факт того, що вийшло ось такий отвір. Це, як я його буду заробляти, навряд чи буду знімати, тому що це минулого року я вже таке робив. І на каналі є відео з цим. Ну, а ось ці направляючі, як я тут стойку цю закріплю, я думаю, все-таки до кінця знімлю. Так, зараз буду чіпляти направляючі звідси до краю і звідси сюди.
ось фактично я маю основу, приварену на поперечну балку. До неї я підсилю кутник, так на ребро, буде цю сторону тримати. Там буде кутник, буде навколо арка підсилена і арка буде зашита металом. Ну а там буде болотник на цей кутник ляже. Тут знизу буде приварена направляюча. Ну і таким методом я зашию ці дирки. Так, вийшов ось такий у мене каркас. Ця стойка підсилена, я вважаю, дуже добре. Значить, я зробив ось цей кутник від задньої арки. Тут він стоїть на трьох балках. До нього приварений ще один кутник, який з'єднаний стойкою, плюс оцей кутник, зварений знизом і зверху. Ну і це ж лишилося тільки закрити листом металу, пофарбувати, і ця підніжка і ця стойка в мене буде, я вважаю, відремонтовано на капіталі. Якщо відео комусь було корисне, ставте лайки, підписуйтесь на канал, сам собі майстер. Ну і до зустрічі, всім па-па.